Нині фільварок – це просто назва поля. А насправді це був панський сільськогосподарський хутір. Господарство орієнтовано на виробництво збіжжя на продаж. Газета «Львівська», березень 1913 рік. З оголошення дізнаємося, що фільварки у Рожнятові і Дубі здаються на довгострокову оренду, а саме на 12 років, з будинками, з землею у 800 моргів та винокурним виробництвом, тобто спиртова промисловість. Цікаво, правда? Що застали на фільварку очевидці? Послухаймо. Там файно було, мама корови доїла, там німець начальником був, там так файнезно було, там усі якийсь сад, все файнезне. Та й робили люди, все, орали, полє, та все. Там були богачі, тато щебеками орав. Там не було так, як тепер, що там трави виросли, стоять, розумієте? Там, отут кого, на тім фільварку там жили пани, там ще й тепер щепи були. Ще були яблінки старі, розумієш? А то все подрізували. Зачали орати по гамі, то трактори розумієш, то все. Все. І там ще навіть шиї бальки стерчили, що то, що був місце з дуба зроблені такі. Тут є палі були з дуба, розумієш? О. Тато би розказував, каже, там много. Були і коні, що орали, були бики, дідо орав. Дідо орав, каже. Дідо тримав бики? Ні, пан тримав. Пан тримав, то було панське, то все то було панське. То не було, то ще не було лади твої. Знаєш? Там був сад чи якийсь. Та, сад, бо ми ходили на яблука туди, розумієш? Дітищу би ще. Коли тут то було? Це ще колгосп повний не був. Так, ні, то який колгосп? Де колгосп? Все тут то було, хто знає. Тут все було панське. Там не було людське, то були собі займалися тими якісь. Та ходили там поробити, і люди наші. А що там було? Та засівали так і зараз, певно. Я туди не було туди, якщо це ще не розпало. От вже, якщо колгосп зробив, то де вже все змінило, то якийсь мав пан то собі. Та й там не робили люди, тіньми, пам'ятаю, що робили. Що казав, ладзю, ні, що пиїв той, от що тепер є ладзю, то там батько його робив, тіньми в тих по ним на фіборках. То де були були. Ну, а потім вже по колгоспу, то колгосп не був. А нам дали по пару сотих. Але повернімося ще до часів панщини. Ось що про цей період розповіла довгожителька, мешканка села Дуба Ганна Кучер. Люди не хотіли, а то сувоніць не знали. Була ближче підварок, а я кукурудзі садили, та кукурудзі. То возили по свічах, та казали, що на січке, та єдно сушили по... По стріхах одно солили у тих якихось з дощок, вбиті солили, все так худо буде, то буде тутечка, як це назвали, панщина була. Ой, поза панщина, як казали, погано було, що якось, якщо була ковряйка, жила стара, так розказувала, що дуже птахи були. На фільварку сіяли пшеницю, а дуже пташні літала сіть, так якби села освіта, не мав що людей зганяли, то так люди ходили, плескали в долоні, аби ту пшеницю не дали, бо з'їли би, ну, у них птахів не сіли, з'їли дуже якось, а так якось Бог просто взяв. Хто ж був тим паном, що володів фільварком? І про нього місцеві люди теж пам'ятають. Якийсь був пан Думка, фамілія була. І в нього були слуги, служниці,
навіть із інших селів. Був, бача думка віддав. Ну, а потім? А, потім якось було, не можу пам'ятати. Думка був, щоб витішити, бо я не так, що не раз і видався, аби хоч трохи пустили на фізварок, аби побував. Худобу чи що? Ага, аби хоч трохи худоба попасла. Ага, попасла. Та я ще так відвідав з когось, бо був якийсь той... Що він пильнував? А? Пильнував? Пильнував? А я? Ага, чекай, як ще називав той, щоб... Якийсь гуменний чи як? А я гуменний, ви казали. А, що пильнував, ага. Аби не дай Бог не пустив, бо це думка був дуже паскудна. Дунка, Дунка, хто ж такий був той пан Дунка? І чому він так запам'ятався людям? Владислав Дунка Десаю походив зі старого угорського роду. Народився у Львові у 1875 році. Закінчив школу у Станіславі, навчався на машинобудівному факультеті політехніки у Львові. Здобувши диплом інженера, вирішив працювати у нафтовій промисловості. Не будемо вдаватися в подробиці біографії, нас цікавить, коли він з'явився на наших теренах. Отже, журнал «Ропа» за 1912 рік. Дізнаємося, що інженер Владислав Дунка Десаю 1 червня призначений технічним директором нафтової компанії в село Ріпне, де і розпочав видобуток ще одного родовища. В газеті «Нафтовиків» за липень 1918 рік Владислав Дунка повідомляє про справи копалень в Дубі, що через брак працівників шибових не працюють кілька шиб. Але повернімося до фільварку. Як ви уже зрозуміли, окрім основної роботи на нафтопромислі, пан Дунка Десайо займався справами фільварку. Засівали поля, вирощували сади, займалися винокурним виробництвом, тобто спирт виготовляли, і найголовніше – стайні. Про коней пам'ятають очевидці. Були і коні, що орали, були биті, дідо орав. Там були, худоби купа було. Ми ж там все робили, що ти... Та то так не пустувало, як тепер пустуєшся. Вони позаростали мудаками. І ось ми добралися до найголовнішого захоплення Владислава Дунки Десаю. Це арабські скакуни. Пан Дунка був членом товариства годівлі коня арабського. І тут спішу повідомити, що маємо цікавий факт, що Владислав Дунка був власником стада в Дубі. Стайня арабських скакунів була заснована 1927 році, в якій йому вдалося згромадити надзвичайно цінний матеріал. Коні, що пережили наслідки війни, лічила стайня таку кількість – 13 племінних кобил, 2 жеребця та 35 молодих коней, які змагалися з найсильнішими скакунами цієї породи в краю. Скакові коні пана Дунки Десайо бігали на трасах Львова, Пьотркова та Любліні із великими успіхами. Ось що говорив Дунка Десайо в інтерв'ю для газети 4 вересня 29-го року про свого улюбленця. Мій 5-річний гнідий Гаястан повинен бути серйозним конкурентом, ну, якщо не стануть на заваді молоді жеребці. Ось такою гордістю відзивався пан Дунка про свого улюбленця. Коні моє,
А думка, фамілія була. З якої причини, я лише, бо то я ще не була така дуже. Не інтересувалася це, бо я сама була на службі. І потім він ще застрілив. Сам застрілив. Чи він був женатий, чи він не був женатий, того я не знаю. Я того не знаю. То все було панське. То якийсь пан з Польщі чи звідки, то... Все, на... баба тут ось мала розказувати, що... діду. Що в законі якийсь і пан застріли. Щось кічен, вломив, чи щось там, щось і стало, чи там. І кажуть, що пан сі застрілив в законі, що так любив його. А я? То ти все розказував мені, що там. Було таке діло, було, чуй. Мав файного дуже коня, що їздив під сідлом, чи що, ну, щось і стало з ним, розумієш, та й він то. Ну, пан собі кулю пустив і сіла казав. 10 січня 1933 році преса вийшла з повідомленням, що інженер Владислав Дунка де Сайо покінчив життя самогубством, застрелившись з револьвера у своїй квартирі у Львові. У віці 58 років. І хоч люди говорили, що причиною було загибель улюбленого коня, в газетах писали, що причиною стало матеріальні труднощі, а також війни з нафтовою мафією, противником якої був покійний. Інженер Владислав Дунка де Сайо був президентом Асоціації нафтових промисловців, віце-президентом Асоціації нафтовиків, членом товариства годівлі коня арабського, членом польського товариства мисливців, похований на Личаківському цвинтарі. Ось така цікава історія нашого фільварку. Вивчай свій край. Розвінут, розують, ще й песок наб'ють, тільки зі Львові. Якби ще десь раз я вродитися вмів,